Так як вони друга армія світу, вони повинні бути заряжені нехуйово. Но наглядний примір аптечки русского солдата. Турнікет. По їхньому цей, як це воно, блядь? Єда. Жгутна. Жгут, во, точно. Жалко, що не пише якого року. Запчасті танка. Чи пише? Запчасті танка. 2022, свіжий, блядь, жгут, де? Бінт. Якого року? Де воно там пише? Дата изготовления 21-го року, бинт, чуешь? Таблетки. Торг. Книжечка, как користуватися. И все. Вот такая аптечка русского солдата. Таблетки. Жгут. И бинт. И книжка. Все, блядь.